Всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Знаходимося ми, як обично, на рибалочці, п'ємо каву та будемо починати ловити рибку. Приїхали ми в район села Острів, вже розложилися, замішали корм, вже вкинули по 15 кормушечок, будемо щось ждати зараз. Що будемо, не знаємо, тому що... Ну, будемо держати акцент на лящу. Да, акцент на ляща, можливо, це навіть буде п'ята серія по лящу, побачимо, яка буде риба. Нічого не скажемо, тому що перший раз на цій гриві, так що зараз п'ємо каву, напий, бо я вже не хочу. Не будемо ловити рибу. О. О, це перший риб у нас такий. Може ти його набросом візьмеш, давай. Ні? Давай. Ну там 10-й поводок. А, 0,10. Ну не рискуй, не рискуй. Іть. Елегантсько. Як варакузи. О. Але ми сьогодні важецький корм зробили, да? Вовше не вимивається з корму. Вовше не вимивається. Горошика сьогодні дамо. Так. Кинула дужку. Підлящик. Ну. Ні, можна було б підняти. Ну, можна. Але ми не ризикуємо. Ми не ризикуємо. Бо поводочки в'язати трошки не в прикол, бо сьогодні така погода вітряна. Збилась температура. Вчора було 30, а сьогодні скільки? 18 їхав. 17 прохладний. Але перший красунчик попався. На один опариш. На один опариш, так. Андрухи тут стоїть інлайн, а в мене патерностер. Штати тобі екстрактор. Але да. Ну то ж ти ж все елегантсько зробив. Ну а я. Ну а я. По-інакшому. Ящичка. Чікс. А що? Ручки помили. Ручки помили, цивілізація. Рушничком витерли. І далі в бой. Тож, друзі, вже у нас друга покльовочка. От такий гарненький підлящик. Довго рибка не клювала, довго, а тут зробив такий гарненький пучок черв'яка. І одненьким опаришем це все підпер. Дві хвилинки. І вже тик-тик-тик-тик. І покльовочка. Було таке, було. Влад вже щось там мудрує, щось вже починає в'язати. Вже ми розклали по два фідерка, щоб не сумувати. Трошки рибка нас неактивно бере. Вже на цей поставив інлайн. І на цьому мені також стояв патерностер, але я вирішив поставити інлайна. В Андрія стоїть інлайн, і в нього покльовок набагато більше. І риба крупніша, і хоч покльовки є. Зараз я вам покажу, як зв'язати інлайн і що нам для цього потрібно. Для того, щоб зв'язати інлайн, нам потрібен отакий от водок. Вони є довші, є коротші, на який застібується наша кормушка. На даний час використовуємо 70 грам, вона чудово стоїть. Наступне, нам потрібні ножнички, а також ось така бусинка. Цього разу, о, така бусинка з вертлюжком. Вертлюжок виймається і ховається в бусинку. Так, і першим ділом. Беремо основний шнур. Просовуємо шнур в оцю бусинку з нашим отводком. Просунули. І тепер у нас кормушка просто скользить на основному шнурі. Далі беремо резинку, яка буде відбивати наші удари бусинки. Просовуємо також через основний шнур. І все, вона відправляється туди. І прив'язуємо вертлюжок. В'яжемо звичним вузлом, 6-7 оборотів, хоп, провели назад і завжди ще проводимо назад в цю петелечку. Оп. І за допомогою зубів, змочивши шнур,
ми її затягнули. Так, тепер ми маємо прив'язаний вертлюжок і нашу бусинку з отпутком. Відкушуємо залишки шнура ножничками. Так. Нашу бусинку, яка тут є, ховаємо в цей вертлюжок. Точніше, вертлюжок ховається в бусинку. Ось таким чином. Сюди ми вставляємо нашу вставочку з фідергаму і з поводком. Продіваємо сюди раз. І з другої сторони, от такий бутербродик. Треба його почистити. Ова. Завжди черв'яки, опариші, завжди в корм. Це буде слугувати нам як підрізочка. Також сюди назад. Петля в петлю, звичайний монтаж. Так. І все. Затягнули його. Принцип роботи такий. У нас стоїть отводок. Він б'ється завжди в бусинку, не розбиває нашого вузла. Воно все лягає чудово на дні. І, як показує практика, покльовок набагато більше, рибка менше відчуває супротив нашого кінчика, той, що на фідері. Реалізація також краща. Все, продовжуємо. Це у нас такий кишковий фідерок, я його ніде точку не кормлю, закину такого де-небудь. І ось такий кишковий, вони такі підлящечки. Опа! Так, це вже третій. Це вже третій. Ти, хлопче, вообще його фонарів. Ми вже... мелочі ціяли, все, на що вона треба. Що ти, ти оці, я навіть не притягнув. От такі уловимо гарненькі ледошечки. І інлайн. Лайн, все як положено, тільки, да, поки знімаємо. Тільки, вендруші, різниця ось така може бути. Це може бути звичайне колечко, будь-що, навіть просто вертлюжок без резиночки. І в нього прозорий фідергамчик. 06. І що, зараз подожди, зараз я розкочегарю точку і все буде нормально. Я не знаю, що це. То ми не бачимо, що. А, то якась плотва матьора, бачиш? Може і краснопьора. Що ти будеш її еліганську брати чи ні? Я її бачу. А ну. Чи плотва? Плотва. Велика апарат. Велика. Да? Батона, да? Батоніші. Короче, я. Я поняв. Він, короче, забаракадував мені проход риби. Цей чорт своїми двома палками. Ну, в нього корм жовтий. Він її зупинив собі. І тут варакузить собі, як дядько. Ну. А я зараз пойду туди. О, там вже закинув. Вздовж тих курчів. Попробуємо там. Бачиш, яка? Бачиш, що робить. Але жирно. Давай, не відволікайся. Зараз я там. Я зараз там на. Черв'яки все зняв. Черв'яки ні, да? Зараз я там натовчу, подожди. Давай. Коротше, вже Владос перебазірувався, вже він десь там сидить. Вже промаркерився там і по ті корчі десь пішов. Я тут сижу, у мене така густірочка покльовує гарненька. З стоямки. Там така ямочка, мабуть, десь метрів три. На два опариша. Бомба. Так, ось я вже перемістився ближе до корчів. Також промаркерився, подивився, без зацепів, з невеличким ракушничком. Як ви бачите, корм на сьогодні різний по кольору. Кожного в Андрія жовтий, а в мене більш до темного. Але добавки всі ті самі, горох і пастончино. Ось я вже хоч покльовки почав бачити відразу. Я сюди закинув три кормушки більших і дві кормушки менші на стартовий закорм. Буду пробувати тут, але тут хоч клює, бо там покльовок взагалі не бачу. Зараз буду дивитися, що там. І, виходить, Андруха сидить там. О, а я трохи змістився на метрів 50. Перша тут розвіднику у нас є густьорочка. Ось така невеличка густірочка. О, таку рибку ми навіть не показуємо і не беремо, її відразу викидаємо. Пробуємо далі. А у нас далі продовжує клювати рибка. От така гарненька плотвичка. Вже не співає. 12 часов дня зараз. Вже отакого льот. На один фідер і на другий клює.
Зараз ми підійдемо до Владіка, спитаємо, що там в його відбувається. Десь під ті корчі кидає. Ну що там розказує? Що там? Дивися, зараз побачиш. Вона сама, я нічого не роблю, вона сама. Стала стіною ця густерка, як лаврові листочки, і стоїть. Що, ти навіть на крючок нічого не надіваєш? Ні, то ж надіваю щось, знаєш. Там опариша, поцеплю черв'яка. Uh-huh. Думав, укрупнимся, але щось нічого. Покамість лаврушки і все. То ми зараз робимо по-іншому. Зараз ми поставимо тут два фідера зразу. Принесу кресло. Вже нині, яка тут вже? 11.40, так? Да? Вже нині 12 зараз буде. Організм треба поїсти. Я вже тобі давним-давно казав. Так, так що зараз зарадимо ще оцю удочку. Затимпуємося, щоб поки ми будемо їсти. Що це поводки десь? Я ж новенький. Освіжив, а вдруг крупняка, я не готов, знаєш. Тож буде неправильно. Бач, тут навіть і подставки не треба. Собі кинув по ті коршики. Нормально. Коротше, поставив сюди 35 грам кормушечку. Думаю, щоб менше плюхати там під корчами, щоб не такий звук був, все одно вона стоїть. І зараз будемо пробувати. Вже треба трохи цей кір зачистити, зняти, роздіти. Скажи, вже потепліло, вообще. Сонце виходить. У мене, мабуть, там плотва валить. А це яка що, дай Боже. Пішла, да? Да, мене вже плотвичка клює. Я зараз таку сюди одного поставимо. О. Є. Нема. А я зараз покажу тобі смисл, бачиш. Тоже тут невеличкий ракушняк. Бровки нема, то як там. Бо там грива, там бровка більш явно така. О, така маленька кормушечка. С-канал фідеречок. І тако. Туди його. Чик. Ложимо. Під самий корчик, да? А, і дивися на кончика, зараз побачиш. Зараз буде еть-еть. Лаврушечка стоїть. Довбе, довбе. Невеличка, але може зараз розкормимося ще. Може щось більше візьме. Як валує, блін. То прийшов був, то зразу, взагалі, тільки кидаю, зразу є. Але я так поняв, кормушкою трохи є налякав, да вона відійшла. Кормушка бехає 70 грам, то ми її на ліву сторону кинемо, хай стоїть. А туди будемо 35 грам таку невеличку кидати. Тебе, кажеш, плотва, та? Да. Я вже задовбало, якби. Та бо сонце, сонце припікає. Бач, хмурно було, то хоч подляш клював. Але голодна капець, така резва. І на потяжках, на потяжках. І на покля... да, і на потяжечках. На потяжечках клює. Ну чо, зараз подожди, зараз десь під корча щось витягну, подожди, подожди. Зараз ми тільки поїмо, по... Там а щука валує. Капець, що робить. По тим берегам взагалі марву робить. Зараз підкрепимося, де щось буде воно. Ти прийшов щось мініалуру трохи збив. Та я ухожу вже все. Подожди, зараз я покажу. Подожди, зараз ще раз кину, зараз ловлю. З коліна ловлю, бачу. Треба свіжого опариша, що ти. Що ти хочеш? Їдь. Одненького, їдь. О. І туди його. Їдь. Оп. Все, ложимо. Ну, якщо вона зараз не клюне? Та клюне. О. О, ніфіга. Ну, це ще, треба врахувати, що це фідер тоненький. Він, звісно, по кльовці передає капець. Але сам факт, що там просидів, скільки покльовок нема, то це хоч теж якась риба. А ми її всічем, бля. Іть. Сюди, нахуй. Є чи нема? Щось є. Ааа, суне. Все, диви, якщо вона засікається, оставляй цю удочку.
То може хоч як... Потім її знайти. Ай. Дивись, бачиш. Це клює така раз за разом. Коротше, йдемо їсти. Зразу топом. Так, йдемо їсти. Коротше, чи сиди, може, я пойду ще трохи половлю. Зараз, ні, ми йдемо їсти. Та, я бачу, що ти тут ловиш одне зілля, чуєш? Ходи вже їй. Може хтось дивиться, вже може хто бовтає. Ну так, щось дуже, дуже, дуже багато зілля йде. Ну, місце роботи. Да. А борогини вже пішли. Сонце засвітило, вода потеплішала, можна йти бовтати, блядь. Ну що, друзі, будемо завершувати нашу рибалочку. Сьогодні ми просиділи з 6 часов ранку до 2 часов дня. Всю рибу ви бачили, яку ми зловили. То було 4 підлящиків чи 5, так? Тут ви трошки насовували. Щось таке, коротше. Горох! Да? І корм теж. Оба! Так що, пишіть в коментарі, яку ви хочете бачити рибалку. Там, може, спінга вже хочеться, може, поплавочка. Десь пливемось, може. Да. Може, щось вам треба, щоб ви хотіли, щоб ми порибачили. То ви пишіть, ми будемо приймати це все до уваги та будемо старатися виїжджати на таку рибалку, яка вам потрібна. Фідер вже і нам трошки надоїв, але сьогодні ловили всі, крім нас. Мужик, що там зловив? Головня. Головня. Хтось язюка зловив. Хтось пливе щукон то ловить. Так, хтось плавав, щукон ловив непоганих, до двушки попадались. Мужик прийшов взагалі півгодинки назад, закинув на горох, посидів 15 минут, каже, язюка витягнув за кілограм. Просто капець. Коротше, треба з цим фідером прикращати. Може нам не везе з цими місцями, що? Ні, нам на тиждень чи на два прикратить просто і все. І все буде добре. Так що, лайк. Підписка. До нових зустрічей.